У Дніпрі відкрили ювілейну 20-ту виставку газети «День». Традиційно свій тур Україною вона розпочинає із Дніпра вже третій рік поспіль. Цього разу, окрім фотографій, на ній представили перший в новому році спецвипуск журналу «Маршрут-1», присвячений Дніпру. Ми з Дніпром дуже дружимо, треба ж і Дніпро показати. І ось Дніпро став достойним продовженням цієї серії. Він тепер теж увійшов в цю серію. Великі міста. Ще один із сюрпризів – це нова книга від газети «День», яку вперше презентували у нас в місті. «Аве до століття» гетьманату Павла Скоропадського – це більше 60 статей, які були написані журналістами газети впродовж 2 років. Тепер вони розмістилися на 600 сторінках однієї книги і присвячені маловідомій сторінці української історії – правлінню Скоропадського. Ці 8 місяців його правління, вони замалчувалися або ігнорувалися. Наш міст якраз дуже багатьом об'язан Павлу Скоропадському, тому що наш університет був образований іменно благодаря його правительству. В цілому, сама фотовиставка традиційно вже 20 років присвячена життю України за останній рік. Близько 200 світлин зробили професійні фотографи та аматори з усіх куточків України. Усі світлини з першої шпальти. Це і війна на Сході, життя суспільства та історичні події, пов'язані з нашою країною. Ось поряд фотографія, перша леді Марина Порошенко відвідала нашу фотовиставку. І побачивши цей портрет, просто звернула на нього увагу, а я її запитала. А я чула, кажу, що президент збирається їхати в Стамбул. Вона каже, так, ось зараз після виставки піду його збирати. І я кажу, ну то може ви візьмете цю роботу? І от буквально зняла цю роботу Варфоломія, а наступного дня в теленовинах я вже побачила, як президент, як добрий кур'єр вручає портрет Варфоломія. На ювілейній виставці мер Дніпра Борис Філатов анонсував сюрприз, який чекатиме дніпрян вже наприкінці року. Прямісінько з Америки до міських бібліотек прийдуть більше 10 000 книг української діаспори. В настоящий момент делегація городского совета посетила, наверное, в третий или в четвертый раз Соединенные Штаты. Все эти книги описаны, они полностью каталогизированы, на них полностью подготовлены все документы. Они будут затаможены в Соединенных Штатах, погружены в морской контейнер и отправлены на корабле в Украину. Поки дніпряни чекають на сюрприз, міські бібліотеки поповняться примірниками книги «Аве до століття» гетьманату Скоропадського. А побачити кращі знімки від газети «День» можна в Музеї українського живопису до 14 березня. Дар'я Мізікіна, Катерина Комісар та Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.